таке коротке життя, щоб осягнути сенс свого перебування на землі, тут. Мені вже довелось підкреслювати, що з її уходом, напевно, така відійшла певна доба, певна епоха. Це все був колосальний досвід, який, напевно, передавався і нам, більш молодим мистецтвознавцям. І дуже добре, що ми знаходили спільну мову і ми підтримували один одне, незважаючи на те, що, можливо, якісь наші погляди в чомусь розходилися, але саме головне, що ми відчували, ми були люди мистецтва, і ми залишаємося, вона залишається бути з нами.